Дорогі українці, волонтери, які знаходяться зараз за кордоном або сюди приїдуть, закликаю вас висилати до нас всі ліки, які могли допомогти надати першу допомогу нашим військовим, які зараз будуть поранені, які можуть швидко затримати кровотечу. Тобто це бинти і все, що пов'язане з цим, антисептики і так далі. Тому якщо ви можете, поділіться цим відео з іншими. Нехай всі волонтери, які побачать це відео, могли зробити якусь інформацію, дістати і, звичайно ж, зв'язуватися до нас. Адресу я залишу в описі до цього відео, буде посилання на нашу інстаграм-сторінку. Ну і звичайно ж, друзі, слава Україні і прошу всіх ютуберів зробити те саме. Так, ми допомагаємо з різних шляхів. Так, ми не знаємо, чи воно дійде, але поки ми будемо думати і шукати всіх, перевіряти, то воно може не доїхати. Я також ризикую, як і всі інші, але іншого виходу у нас немає. Слава Україні і героям слава!